Шановні харків'яни, мешканці області, 6 травня 2022 року у нас були обстріли по місту Харкову за добу. І, звичайно, невелика кількість по області так само. Це Лозівський район, Дергачівський район, Золочівський район, Чугуївський район. Однак, все одно ми втрачаємо мирне цивільне населення. Дві людини, на жаль, загинули. Це 15-річна дитина у місті Харкові і чоловік у місті Лозова. Крім того, ми маємо 8 людей, які отримали поранення. Їм зараз надається вся необхідна медична допомога у наших лікарнях. Це свідчить про те, що на вулицях знаходитися ще без нагальних потреб, то зарано і надто небезпечно. Тому я прошу від цього утриматись. Крім того, наші Збройні Сили тримають свої позиції по Харківському напрямку. Найгарячішою точкою у нас залишається Ізюмський напрямок. На околицях міста Барвінково ведуться бойові дії. Ворог намагається постійно атакувати позиції наших Збройних Сил, однак несе втрати, відступає. Так само наші Збройні Сили мають успіхи по деяким напрямкам. На околицях міста Харкова. Зараз я їх повідомляти не буду. Організовану евакуацію зі звільнених населених пунктів ми наразі не проводимо. Ми будемо орієнтуватися на місці безпосередньо. Тому я хочу звернутися до місцевих мешканців, щоб вони дослухалися до військових, до тих безпосередньо керівників, які знаходяться на місці. І ми будемо вже точково приймати рішення щодо вивозу людей або підвозу туди безпосередньо гуманітарних вантажів. Ворог продовжує знищувати нашу цивільну інфраструктуру. Ми цілодобово фактично з органами місцевого самоврядування працюємо над її відновленням. Це електропостачання, газопостачання, це водопостачання. Повірте, ми знаємо про кожен населений пункт, скільки там абонентів відключено від тієї чи іншої послуги. І ми працюємо над її відновленням. Повідомляти про її відновлення ми не будемо. Так само прошу утриматись органів місцевого самоврядування від надання цієї інформації до загалу, тому що ворог це може використати і повторно нанести туди удари. Ми всі з вами можемо спостерігати дефіцит пального на автозаправочних станціях. Це є наслідком прицільних ударів ворожих ракет по місту Кременчуку, по нафтопереробному заводу, так само по інших локаціях. Ворог хоче дійсно, щоб у нас був дефіцит пального для того, щоб фактично вчинити терор для місцевого населення. Однак президент України, уряд працюють над тим, щоб цього дефіциту у нас не було. Паливо і ця ситуація у нас нормалізується, і паливо з'явиться у достатній кількості вже найближчим часом. А поки я прошу утриматися від поїздок без нагальних на то потреб і з розумінням відноситися до обмеженого відпуску пального на автозаправочних станціях. Уряд цю ситуацію контролює і по місту Харкову, і по області вона нормалізується вже найближчого тижня. Ми наближаємо разом з усіма вами нашу перемогу. Віримо у наші Збройні Сили, віримо кожен у себе. Перемога буде за нами. Слава Україні!